Поки школярі оговтуються після іспитів, дорослі миють підлогу та підфарбовують паркани. Усе, аби дітлахи з комфортом відпочивали від уроків у лісових оздоровницях. За декілька днів у таборах розпочнеться найспекотніший сезон – прийом хлопчиків та дівчат на зміни. Ми договори позаключали на те, щоб їх можна достойно було в їдальні погодувати. А так, недоділки – це таке справа, що пару днів і все буде зроблено і устранено. Чисті кімнати та природа – це вже далеко не той відпочинок, якого прагнуть сучасні діти. У відомчому таборі МВС, аби привабити хлопчаків та дівчат, облаштовують спеціальний комп'ютерний клас. Вигадати щось нове і оригінальне цьогоріч має кожна оздоровниця області. Ну, не можна сьогодні, щоб вони з однієї, як то кажуть, із шкільної такого кола, де вони спілкувалися, навчалися, перейшли в інше і нічого не змінилось. Тому це екскурсії, це різноманітні конкурси. Ми зараз перевели на роботу різноманітних майстерень, і ми маємо можливість це зробити. Тому що, ну, так як на Вінниччині розвинена наша народна творчість, і скільки ми працює майстрів, є кому передати своє уміння. Тому ми ставимо завдання, що запрошуйте в заклади, нехай працюють майстерні. Наскільки цікавою буде табірна зміна, залежить від шефів. Якщо профінансували установу, вона достойно прийме дітей. Оздоровниця «Маяк» декілька років була збитковою. Зараз, аби відновити своє реноме, ліквідовують найменші погрішності. Починаючи із недоліків у кімнатах і закінчуючи проблемами з питною водою. Тобто вода абсолютно чистенька. Абсолютно. Ми перевірили, зараз її перевіряють до саме, але це була дуже велика проблема, зараз її вже немає. Перевіряючи корпуси, директори підраховують, скільки витратили на ремонт і скільки виручать за сезон. Середня ціна путівки – 1,5-2 тисячі гривень. Цих грошей насправді вистачить лише на зарплати персоналу та закупівлю продуктів. Однак переконують в оздоровницях, якраз на харчуванні економити не можна, дітям усе найкраще. Ми вводимо таку систему, щоб діти могли оцінювати, як що де, як харчуються, як там готовлять, що не так і так далі. Меню складається буквально на цій неділі, воно буде затверджене. Є відповідні нормативи, є відповідні санітарні норми, де ми зобов'язані їх виконувати. І ми не можемо, як кажуть, ухилятися. Якщо навіть на харчування виділяються кошти недостатні, вони є недостатні. Це не говорить про те, що ми будемо якось жадничати. Вперше за останні роки кількість таборів у регіоні не зменшилася. Планується, що у них побуває понад 90 тисяч школярів. Чи готові оздоровниці Вінниччини їх прийняти, скаже спеціальна міністерська комісія. Кожен із 24 закладів перевіряють епідеміологи, пожежники та міліціонери. Головний критерій чиновників – безпечний відпочинок школярів. А у дітлахів свій. Було б весело та цікаво.